хочете зазначити, що новорічна ялинка, яка буде в цьому році, все ж таки хоч у нас і карантинні умови, але свята потребує кожна душа, кожна дитина, кожна родина. Тому ми вирішили в цьому році все ж таки встановити новорічну нашу красуню, новорічну ялинку. Сьогодні хочеться подякувати комунальним службам, які були залучені. Це, зокрема, КП «Одгео» і СКП «Комунальник», які з самого ранку встановлювали цю ялинку. Багато там нарікань до мене звернень про те, що ми десь зрізали дерево, воно якесь коштовне, грошей багато відмили. Хочу зазначити, що це дерево аварійне, яке було на прибудинковій території Павлова 8. Було звернення голови ОСББ про те, щоб видалити цю аварійну ялинку, тому що вона стояла на теплотрасі і на мережах водопостачання, водовідведення. Звернення було направлено зараз, акт вимічений був ще в лютому місяці. Коштів взагалі на встановлення ялинки витрачено з міського бюджету 0 гривень, 0 копійок. Кошти ніякі були не витрачені, це силами власних комунальних підприємств. І ті прикраси, які залишилися на новорічну ялинку, залишилися з минулого року, це гірлянди, вже ми зробили ревізію, іграшки, вони будуть украшені на ялинку. Єдине, що ми купили, докупили іграшок буквально там на 11 тисяч гривень на новорічну ялинку. Все інше ми зробимо власними силами комунальних підприємств і міста. Хто може, хоче долучитися до цієї справи, може долучитися до прикрашення нашої новорічної ялинки. Але ще раз зазначаю, що це поки що безкоштовно. Коштів ми ніяких не збираємося витрачати. Дерево не десь зрізали, дерево аварійне. Звернення голови ОСББ і мешканців є. Ми їм дякуємо за те, що вони звернули увагу. Ми зробили для них добру справу, безкоштовно видалили дерево. Ну і я думаю, для містян також добру справу. В зв'язку з карантинними обмеженнями ми, звичайно, її відкриємо 19 грудня, як традиційно, але це не буде масове зібрання, не буде масового відкриття. Ми просто тихенько, можливо, запросимо вас, журналістів, відкриємо ялинку, покажемо в мережі Facebook, можливо, на ваших телеканалах, але помпезного відкриття не буде, нехай буде свято в кожної душі нашої мешканці.